Африканська екзотика в передгір'ї Карпат. Повернувшись із фронту, місцевий підприємець відкрив страусину ферму. Незвичайних пернатих бачила і наша знімальна група. Дівчинку звати Японка, тому що вона ходить оком, підморгує. Хлопчик в неї шипун, відповідно, ходить, шипить, також доволі агресивний. А ще є Тайсон, танцор, Катя, Кнопа. Однак імена мають не всі страуси, каже Сергій. Тільки ті, які проявили себе. Улюбленець і господарів і туристів Цезар. Птах дуже товариський, дозволяє погладити себе і залюбки фотографується з відвідувачами. Потанцюй, потанцюй. Ідея відкрити страусину ферму належить матері, розповідає Сергій. Здійснилася мрія лише через 6 років. У 2014-му Сергій пішов воювати на Схід, а коли демобілізувався, відновив будівництво. Спочатку збудували такий загон на 4 сім'ї. І поступово, звичайно, потрібно було якісь сільськогосподарські будівлі, дорогу, абсолютно заїзду не було, багато проблем стикали, світло проводили. Перші два десятка пернатих купили минулого року, привезли аж із Миколаєва. Перший день, коли я зайшла до стайні, туди у загороди їхні, там ранком, там усе було поломані, всі лати, все трощило, летіло все. Ну, це я тікала звідти з таким страхом, що мені аж в серденню все дрижало. Тепер для пані Оксани страуси – любі пташенята. Їх у неї 16. У догляді, каже, невибагливі. Їдять переважно зерно. Полюбляють траву і фрукти. Свою першу зиму теж перенесли без проблем. До 35 морозу вони спокійно переносять. Днем ми їх випускали, вони собі в снігу сиділи, навіть купалися. Яйця, м'ясо, пір'я, жир та шкіра – цінне все. Утім, приїздять туристи на ферму не лише заради велетенського омлета. Багато от подивиться той інтернет, люди ще не вірять, що воно тут є, було в лагах таке забите село десь у глибинці, і страуси там ходять у лісі. Окрім страусів, на фермі живуть фазани, павичі, цесарки, карликові кури, сібрайт. А незабаром до птахів доєднається сімейство білочок. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.